Інформаційну естафету на Першому Західному переймає програма «Очі» у студії з підсумками доби Ніна Сукач. Вітаю. Парламентарі підтримали збільшення на 500 мільярдів видатків на оборону у бюджеті. Водночас провалили голосування за зміну назви понад 300 населених пунктів, що мають російський шлейф, як от Павлоград, Новомосковськ. Когорта обурених депутатів заблокували трибуну з вимогою таки розглянути документ повторно. Чому треба відмовлятися від ворожого, дають зрозуміти щоденні обстріли українських міст. У ніч на середу росіяни запустили по Україні 3 ракети і 52 шахеди. 46 безпілотників захисники збили і ще 5 локаційно втрачені через дію РЕП, а один полетів назад в Ерефію. У повітряних силах вказують, що не досягли цілей авіаракети. ППО працювала у 8 областях. Шахедами московити атакували енергооб'єкти в Сумах. Через це система діє в напруженому режимі, але постраждалих нема. У небі над Сумщиною знищили аж 16 дронів. Один загиблий і поранена унаслідок ворожих ударів у Кропивницькому. За попередніми висновками, у 6 будинках пошкоджені дахи, розбиті понад 6 десятків вікон. Мешканцям завозять будматеріали. Дві людини загинули, ще 5 поранені у Запорізькому районі. Уночі росіяни здійснили одну з наймасштабніших атак керованими авіабомбами за останній час. А впродовж доби майже 200 разів били по населених пунктах області. 6 цивільних росіяни поранили на Донеччині. Триває евакуація із прифронтових населених пунктів, але переконати людей дуже непросто, каже обласна влада. За добу виїхали 720 осіб. Наводять ворога на цілі свої ж. На Донеччині Служба безпеки затримала офіцера, який за 1 мільйон рублів готовий був здати координати позиції ЗСУ на Покровському напрямку. Тепер геолокація зрадника під вартою. Йому загрожує довічне. Таке ж покарання можуть отримати іще 4 російських агентів, які готували серію терактів у Львові та Києві. Зокрема, у столичних гіпермаркетах зловмисники розкладали вибухівку, замасковану в упаковки з-під чаю. Їх Служба безпеки затримала на гарячому ще навесні, а зараз справу скеровують до суду. Санкції у вигляді безпілотників уночі прилетіли по російському складу в місті Торопець. Палало і детонувало так, що навіть зафіксували землетрус, а місцева влада оголосила евакуацію. Удар зіставляють з підривом малопотужної ядерної бомби, адже там був, ймовірно, найбільший ворожий склад у європейській частині РФ. Аналітики порталу Defense Express припускають, що у тій локації окупанти зберігали до 30 тисяч тонн боєприпасів різних типів. Тож ця атака може стати рекордною за масштабами і за переляком росіян. Це безпілотник був. Міністерство закордонних справ скерує ноту польській стороні через затримання на рубежі українського боксера Олександра Усика. Нагадаю, чемпіона світу зупинили поліцейські на летовищі Кракова напередодні увечері. Зі спортсменом телефоном говорив президент Володимир Зеленський і повідомив, що його таки відпустили після втручання наших дипломатів. Сам Усик прокоментував: сталося непорозуміння. А на сам кінець про вусатих. Поблизу станції Академік Вернадський в Антарктиді вперше цьогоріч народилось тюленя Веддела. Це хлопчик, і полярники просять допомогти обрати йому ім'я. За найкращий варіант подарують шеврон експедиції. Завтра у Львові вживатимуть додаткових заходів безпеки. Сьогодні упродовж дня з'являлись тривожні повідомлення у телеграм-каналах. Невідомий обіцяв влаштувати теракти в закладах освіти, тож місто звернулось до правоохоронців. Про безпеку школярів дбатимуть поліція та СБУ. Міська рада просить не піддаватись паніці. А тим часом у Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що телеграм-канал, де поширювали інформацію про теракти, адміністрували з території Росії. Його заблокували. На той момент він мав 2,5 тисячі учасників. Двоє молодиків їхали на одному електросамокаті та не розминулися з Ауді, якою керував водій на підпитку. ДТП забрало життя 16-річного хлопця. Він помер ще до приїзду швидкої. Іншого шпиталізували до лікарні Святого Пантелеймона.
Цей уламок самоката на дорозі – наслідок аварії, що трапилась в ніч на 18 вересня на вулиці Промисловій. Навіть двоколісний не витримав наїзду автівки, а для одного з його керманичів ДТП завершилось фатально. Водій Ауді, 35-річний львів'янин, скоїв наїзд на електросамокат, яким їхало двоє мешканців Львова. Один з них загинув на місці події. Водій Ауді перебував в стані алкогольного сп'яніння. Іншого хлопця шпиталізували до лікарні Святого Пантелеймона. Зараз він перебуває у реанімації. У хлопця перелом кісток черепа та гематоми. Його стан важкий, однак стабільний. А водій після того, як збив самокатників, заїхав у будинок, його затримали. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Максимальне покарання, яке загрожує водієві, якщо його вину доведуть, 10 років за ґратами. У ніч на 18 вересня у Львові палало 8 загорянь. У багатьох місцях горіли сміттєві баки та електрощитові, а наймасштабніша пожежа у приміщенні кінотеатру «Дзвін». Там вогонь знищив майже усе. Хто чи що стали причиною пожежі, поки з'ясовують правоохоронці, серед версій і підпал. Додам, що камери спостереження зафіксували підозрюваного у підпалі на вулиці Бортнянського у Львові. На відео видно, що чоловік у куртці з капюшоном підійшов до контейнерів, а після цього смітник загорівся. Це те, що залишилось від колись популярного кінотеатру «Дзвін» – велике згарище. Про колишню будівлю нагадують лише стіни. Палати на вулиці Шептицьких почало під ранок, приблизно о 4-й годині. Тоді ж повідомили вогнеборців. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику горів дах будівлі, а також приміщення всередині. Вигоріло приміщення всередині будівлі, а також і дах. Загалом на місці події працювало 40 рятувальників та 8 одиниць спецтехніки. На щастя, ніхто не постраждав, однак рятувальники тут працювали увесь день. Нагадаємо, кінотеатр побудували ще у 50-х роках минулого століття, і це місце раніше користувалось неабиякою популярністю. Кінозал вміщав майже 500 охочих. Вже десь так на початку 2000-х, в кінці 2009-2010 року, там практично кінопоказ дуже рідко відбувався, як правило, в літній період, оскільки там не було опалення, як правило, в літній період, і окремі тільки сеанси були фільми. Не функціонує десь з року десь 2010-2011, так от. Тож, тривалий час приміщення було закинутим. Окрім повністю знищеного вогнем кінотеатру, постраждала і студія ранньої корекції для дітей. Власниця показує те, що залишилось від колись яскравих та кольорових стін. Наш центр був прилеглою будівлею, і ми нещодавно відкрилися. Працювали з дітками з різними особливими потребами. Наше приміщення є повністю знищене, але не підлягає ремонту. Працювати ми тут не можемо. Тож через двері, де ще вчора дітки займались спеціалістами, тепер видно руїни кінотеатру. Вогонь знищив усе. До слова, саме у приміщенні кінотеатру міг би бути музей гідності, каже Андріана Дегдалович. У 2019 році, коли з'явилася ідея створити музей гідності у Львові, було прийнято рішення створити його саме за адресою Шептицьких, 45. Відповідне рішення було прийнято Львівською міською радою на сесії депутатами, і юридична адреса під час основання вказана на саме така. Однак чому тоді приміщення було закинутим, а музей гідності досі немає де працювати. Це приміщення було під забороною, якраз судовим рішенням про здійснення будь-яких дій з даним приміщенням. Наскільки мені відомо, це судилося товариство з обмеженою відповідальністю проти Львівської міської ради. Вони бажали отримати дане приміщення в оренду для втілення своїх там комерційних цілей. Окрім того, що згарище сьогодні на місці кінотеатру, у Львові цієї ночі горіли й інші локації. Ще три загоряння сталися в Галицькому районі. Контейнерний майданчик на вулиці Низький замок, електрощитова на вулиці Театральній та фасадні декорації на вулиці Староєврейській. Також було два загоряння на контейнерних майданчиках на вулиці Квітки Основ'яненка і одне на вулиці Бортнянського в Залізничному районі. Та ще одне на вулиці Яцькова в Шевченківському районі. Львівська міська рада. До слова, у телеграм-каналі Львівської міської ради також писали, що ймовірною причиною пожежі є підпал. Наживо у Львівській міській раді коментувати ситуацію відмовились. Анастасія Стецик, Олег Гондарчук, програма «Очі».
І також сьогодні у Львові задимілась 17-та маршрутка. Це трапилося на вулиці Шевченка. На щастя, водій швидко зреагував, тож ніхто не постраждав. За словами керівника управління транспорту Львівської міської ради Ореста Олеськіва, задимлення трапилося щойно водій розпочав рух від зупинки. Він відразу зупинився, випустив пасажирів з салону та загасив пожежу вогнегасником. Маршрут номер 17 обслуговує приватний перевізник «Фіакр». Регбістки завершили сезон. У Львові відбувся четвертий тур чемпіонату України з регбі-7 серед жіночих команд. У ньому брали участь 5 клубів з Одеси, Києва, Харкова, Івано-Франківська і Львова. Минулого року у національній першості виграли львівські «Левиці». Чи вдалося їм захистити статус чемпіонок, знає Алла Васьковська. І давай! Знаю, знаю! З усіх видів регбі сімка найменш контактний і є в олімпійській програмі. Короткі 2 тайми по 7 хвилин змушують команди менше боротись, а більше бігати та віддавати паси. Це дуже гарна гра, на жаль, вона дуже коротка. Тільки 7 хвилин тайм. Тут можна розіграти, показати красиві комбінації, на широко зіграти. Перший матч господарки поля і чинні чемпіонки України львівські «Левиці» зіграли зі збірною Одеси. Рахунок відкрили одеситки. Першими виконали спробу і заробили 5 очок. «Левиці» ж мали нас доганяти. Я розумію, старт, да. Получили посопля. Дівчатки, все добре. Комунікуємо. Без помилок. Чотенько, входимо, віддали. Завжди перша гра така, вона якби прокидаюча. Оцей перша спроба була таким нам поштовхом. Зуміла себе зібрати до кубки та не дозволити більше їм занести спробу. Після спроби суперниць львів'янки стрімко вийшли вперед і перемогли одеситок 19-5. На початку взагалі все було добре, був настрій, щоб ми перемагали. Перша наша спроба, велика мотивація, щоб виграти, бо якби ми виграли Львів зараз, то ми б могли отримати друге місце, тобто срібло. На жаль, не вдалося, бо може десь емоціонально підсіли. Завершальний матч сезону «Левиці» зіграли з дебютантами Суперліги – харківським «Металістом». У першому таймі гості вели в рахунку 14-0. В другому ж львів'янки майже наздогнали суперниць, але врешті поступились 12-14. Та ця поразка не вплинула на підсумковий результат, адже в попередніх турах львівські регбістки вже гарантували собі чемпіонство. Чемпіони! Чемпіони! Харків – це досить сильна команда, тобто по захватах, по тактиці вони сильні молодці. І нам з ними було так впритики грати. Та ми, напевне, на другий тайм більше розкатались, провели заміни. Була дуже гарна гра дівчата. Дуже гарно проявили себе з двох команд. Команда Львова дуже гарна гра, команда, яка дуже виросла за цей рік і дуже приємно грати з ними. В підсумку львів'янки вдруге поспіль отримали золоті медалі чемпіонату України з регбі-7. Сріблом дебютували в суперлізі харків'янки, а одеситки стали бронзовими призерками. Алла Васьковська, програма «Очі». І з такими новинами перетнули екватор інформаційного тижня. Нехай ця ніч буде для нас усіх спокійною. Дякуємо, що дивитесь, і до зустрічі в ефірах.